Був би катафалк для Якби ти міг пригнати машину будь-кому в світі, кому б це було? 100% це був би катафалк для Нашему президенту бы пригнал какой-то, не знаю, корейский майбах какой-то. Без чого ти не уявляєш свій день на майданчику? Кава, ключі чи вайбер-клієнт о 6:45 ранку? Ну, без вайбер клієнта о 6 ранку не уявляю своє життя. Кава, клиент и... Кстати, сейчас поменьше лайбер клиентов, 6.45, поэтому кава и ключи. Яку першу машину ти обрав у Need for Speed і чи не приганяв таку клієнту? Обирав Toyota, але таку саме не приганяв. Я вообще не играл в Need for Speed. Якби твоє життя було серіалом, то як би він називався? Дурка по мені плачет. Если касательно Олимпа, то, наверное, я не знаю, тачка на прокачку, да?